Розкажи, будь ласка, чому бійці відмовляються часто від аптечок? Ну, тому що вони притягують таким чином думки про те, що з ними щось станеться, якщо вони беруть аптечку. Тому аптечка має лежати в частині, запакована, готова до здачі. А якщо її взяти з собою, то обов'язково щось случиться. В наступному випуску у нас буде езотерик, який і розповість, чому не варто їх брати, бо ці негативні емоції, яка несе за собою аптечка, хіба що покладіть туди ікону. Це залежить від гороскопу на цей день. Ви серйозно зараз говорили, що бійці тупо кажуть, що типу, я не візьму аптечку і їдуть без аптечки? Я серйозно про це кажу. І у вас такі були? У мене такі, є регулярно такі люди, які кажуть, що ну зачем ти там привлікати? Ну... Да, подібне притягує подібне. Тобто, якщо ти береш аптечку, то ти типу свідомо на себе притягуєш ось цей снаряд. А коли в тебе немає аптечки, як відомо, все буде добре. Подібне притягує подібне, аптечка має притягувати аптечку, а не снаряд за цією логікою. Ні, тут іде за негативом. Так і збільшується кількість аптечок в більшості підрозділів. Це якщо ми шаронізуємо, це жарт. Ну, типу, треба брати з собою аптечки, це дуже важливо. Це дуже важливо. Ну, я чесно кажучи, з таким не стикався, але я стикався в інтерв'ю, яке я читав, коли говорили, що я без броніка і без каски, тому що якщо прилетить, то прилетить. Ще є школа, чи треба зашнуровувати берці? Тому, що... А я чув такий, я аж не повірив. Я такий, як таке може бути? А ви шарите про що, ні? Я шарю, мені таке говорили. Як ви думаєте, від чого оберігають зашнуровані або навпаки не зашнуровані берці? А, типу, якщо я наступлю на міну, то берці злетять з мене, заберуть удар в вибухову хвилю, і не зламають міну. Це одна школа? Я чув інше. Я чув, що туго зав'язані берці, значить, якщо вибухова хвиля, в тебе забирає берець з ногою. А якщо, типу, не дуже туго, або ще, знаєш, якщо довгі шнурки, інколи шнурками обв'язують литку. І, типу, якщо міна там вибухає, то відриває з ногою. А якщо от в тебе шнурки не зав'язані, то... Вибачте, я правильно розумію, що виходить оце твердження, що хлопчики голі босі в шльопанцях на фронт відправили воювати, то це безпечно вважається. Це типу, найбільш захищені. Бо шльопанець найкраще, так. Для мене відкриттям було от в плані берців, це на Такмеді, як це дивне відкриття, але відкриття, що кажуть, потрібно, значить, зрізати берці, знімати. І кажуть, ви ж не тупі, ви ж будете зрізати, просто різати шнурки. Ви просто вирізаєте шнурки і знімаєте. І ніхто з нас не додумався просто різати шнурки. Ми всі хотіли отак от різати берці, сидіти, мучитися. Ключове слово «хотіли», бо якщо ви спробуєте ножицями, як і в більшості аптечок, різати берці, у вас це не вийде. Але там крепкі ножниці. Кажуть, вони 5 копійок перерізають, правда? І ти спробував. Я не пробував, але я всім хожу і кажу, що пробував, вийшло. Просто вона експертка, і я не пробував, якщо чесно. Я самозванець. Всі хочуть такі ножиці, які ріжуть арматуру, хоча їхнє завдання – різати одяг. Такі, як в цих рятувальників, вибачте, які коли ДТП, там відрізають ці тактичні ножниці, такі… Дивись, у мене найдорожчі і найкрутіші ножиці, які є зараз на ринку. Але ними не треба різати арматуру. Так, а що це? Треба різати одяг. Лізерман. Звісно, ну живе. З гравіруванням моїм особистим. Але ними треба... А яке там гравірування, що там написано? М-М. М як кардіограма. М-М. Жаба польова, що не робить? Коротше, цими ножицями не треба нічого різати, а ножицями, як і більшості аптечок, не вийде порізати берці, але берці треба зрізати і по шнурках. Причому, для чого це робити? Для того, щоб потім купити нові шнурки, а не цілі нові берці. Бо всі ж думають, що вони ж свої берці збережуть, дороголютні. Да, бо я, пані Марія, також свого роду експерт в даному питанні, будучи бойовим медиком свого часу. Бойовий медик підрозділу. Аліна приїздила до мене на схід, знімала інтерв'ю, і там в коментарях люди популярно пояснили, що я поганий бойовий медик. Чому? А вони аптечку мою побачили. Ну, а я й не претендував на хорошу. Я вибрав яку позицію? Я не хотів бути бойовим медиком, просто я був самий відповідальний, от і все. І я вирішив, що я зможу допомогти собі, як мінімум, якщо прохожу на ці курси. Там побачили, що я... Хожу на курси? Вмів ходити прямо і, в принципі, стоять рівно. І мене зробили бойовим медиком взводу мого, відповідно. Але це така штука неприємна, бо на тобі відповідальність, бойовий медик, розумієш? От саме оця довбана відповідальність, бо коли я вже потім в іншому підрозділі не був бойовим медиком, був просто солдатом, це чудово. Бо як би все не склалося, навіть якщо все буде дуже погано, і я не зможу дати допомогу, я скажу, я солдат, мужики, я попробував, не вийшло. А тут, коли ти бойовий медик, лікуй. Воєнніку є запис? Що, звісно, ні. Я в воєнніку, в одійному арбслугі до сих пор.
І я зробив психологічно. Я переконав своїх побратимів, що я отвратительний медик, вообще даже не підходьте до мене, даже не смійте, ви самі собі помагаєте. Час від часу просив у них таблетки від живота, бо вони були а в мене ні, так. І, в принципі, мені от моя захисна реакція була позиціонувати себе в підрозділі як дуже поганий медик. Якби щось, не дай Бог, пішло не так, я б їм допоміг. Але краще, нехай вони сподіваються на себе, дивлячись на мене, і такі, ні, навірно, краще берегти себе і самому носити ту аптечку, бо Серега щось не буде. Це дуже хороший початок для призначення людини бойовим медиком через те, що вона відповідальна. Тому що дуже багато людей це відбувається за фактом наявності матки. От якщо військовослужбовець жінка, то вона автоматично медик. І оцей зв'язок моєї статевої системи з медициною, я його не можу розгадати. Якщо визначати, хто буде медиком за тим, що оцей чувак відповідальний, це мені подобається. І тоді можна навчити. Може з тебе зробити найкращого медика, якщо ти захочеш. Я також зіштовхнувся з гендерними стереотипами в армії. Всі хочуть, щоб медики були жінки, а я чоловік, який хотів бути медиком. Я боровся за своє право. Є протилежний насправді стереотип про те, що в роті не хочеться мати ротного медика чи взводного медика жінку, тому що в багатьох підрозділах, типу, тільки починається якийсь заміс. Типу, це не їхній вибір, це не вибір цих жінок-медиків, їх просто командування батальйону. Каже, ні-ні, їх, будь ласка, з позицій, на ткат, на медроту, ще кудись, але тільки на позиціях. І рота, яка має формально бойового медика, з яким нічого не трапилося, лишається на позиціях якраз в той момент, коли найбільше буде потрібен, без нього. Це, типу, хрінь. І тому, я знаю, в підрозділах не дуже часто радіють тому, що дівчина медик, але і часто жінкам доводиться прям реально штурмувати переконання цих всіх чоловіків-начальників навколо, для того, щоб їх переконати, що вони, типу, вивозять, будуть вивозити, і вони ще й надійніші. І, ну, я стикався з тим, що дівчата вивозять супер круто. Ріта, вишибала, Даша у нас були просто в другому батальйоні 25-ки. Мені сказали, що є якась дівчинка, військовий медик, вишибала. І я такий, ну вишибало і вишибало, нас і намалював, вишибало, потім познайомився з Рітою. Є вишибаба, а є вишибало. Типу, люди вивозять незалежно від статі, і оці всі, типу, суперобмеження, вони суперкріпові. Тобто, уявіть, людина, типу, її призначають на посаду, і вона не може виконувати свою роботу, тому що якийсь начальник, тому що він дід, вирішив, що жінці не можна так виконувати роботу медика. Це не всюди, але він, розумієш, там, в нього благі наміри, в того начальника, тому що перше питання, ну я про це дізнаю, це не мене питали, звичайно, хоча ви не все одно не повірите. Перше питання до дівчини, коли вона хоче перевести якийсь підрозділ, такий бойовий щось робити. Рожала? Ось, і типу, серйозно? Ні, напередок не поїдеш. Тому що є якась негласна інструкція, якщо не рожала, то ні. А якщо рожала і дитина два годи з тобою? І це турбота. Рожала, є грудничок, напередок. Та ні, це я вже гоню. Тобто вони це через турботу. Вони турбуються, але частково, очевидно, через те, що вони не впевнені, що витягнуть. А про що вони турбуються? Ну це ж типу, ну це якесь таке архетипічне, таке ні, так, базове. Він, чоловік турбується про жінку, незалежно від того, чия жінка. Але не турбується про жінку з дитиною, якщо вона вже рожала. Все, вона свій громадянський обов'язок зробила. Сироту на світ привела. Вау! От це було чорно. А можна розповім прям кіношну мотиваційну історію, прям феноменально? Перебий, будь ласка, це те, що я відчував себе, ніби я в якомусь фільмі. У нас є бойова медикиня, позивний її Фокс в моїй роті, і вона дуже рвалася на Бахмут воювати, дуже сильно. І командири її не пускали багато в чому, бо ти мала, ти недосвідчена, ну і вона така тендітна досить. І вона прям така, я хочу, пустіть мене! І в якийсь момент, от ми стоїмо строєм, він каже, виходь зі строю, якщо так сильно хочеш. І визиває бійця, який достатньо кучний такий. Каже, лягай, якщо затягнеш його, там протягнеш 20 метрів, їдеш. Не протягнеш, не їдеш. Повне екіпірування, бистро, броні, каску одівай. І вона біжить, коротше, прибігає в броніку касці. В неї нічого не виходить його тягнути. Але вона тягне, і ми стоїмо, і це відчуття, ніби, ну, це кіно. І вона так і не змогла дотягнути, їй не можна було допомагати, якщо що. Але їй дозволили поїхати. І вона виборола це право, і вона найщасливіша там просто
Сподіваюся, компенсується навчання цього особового складу. Тому так, треба доводити своє право. А яка ж зверхність до цього всього навчання Такмеду постійно? Я пам'ятаю, що коли у нас в учебці на 2 дні, нам зробили 2 дні суперінтенсивної тактичної медицини, і потім ще одне заняття з тактики ДШВ. Але поскільки це вклинули в програму потім, і там не було якось частково щось заплановано, вони з'їли дуже багато часу. Я пам'ятаю, що мої улюблені викладачі, які якраз тактику ДШВ викладали, вони такі: блін, ви там замість того, щоб вчитися реально робити роботу, от медициною займаєтесь, щось там турнікети крутите. І це реально так виглядало, ніби нас забрали з навчання як воювач на навчання як там щось там повзати, щось там крутить, якісь там розваги. Там, типу, закрути свій турнікет так, щоб боляче було. І я тільки думаю, з якою ймовірністю взагалі я буду це все робити, тим більше, якщо є медик спеціалізований. ДШВ з нульовою, давай так, оп. Звісно, з нульовою. З нульовою, абсолютно. Так, насправді, ти виходиш на перший бойовий вихід, і в тебе за перший же день, отак от, там, за кілька годин, ампутахи можуть бути, таскати людей, які живі, таскати людей, які вже не живі, вантажити на машину, контузії, ти треба зрозуміти, чи в тебе боєць контужний, чи не контужний. І це, типу, в перший день ти отримуєш просто все, чому тебе навчили, і ти перевіряєш, чи ти це можеш, чи не можеш. Виявляється, це супер поширена штука. Ймовірність того, що ти будеш накладати турнікет, значно вища, ніж ймовірність того, що ти будеш стріляти в ворога, навіть в штурмовому підрозділі. А, я думаю, ти навпаки до іншого ведеш. Все, ні, тобто є стереотип про те, що типа, медична допомога, медична підготовка – це якась додаткова штука, і що це якась окрема штука. Вона взагалі не окрема. Ми потім взагалі придумали собі на тренуваннях історію про те, що от ти просто там не знаю, вчимося штурмувати будівлю, вчимося заходити в окоп. Ходить командир, просто з турнікетом, береш турнікет. Отак от робиш. І кажеш, права рука. Ауч. І все, і боєць має впасти, обов'язково впасти, типу, стояти не можна, нема сенсу взагалі вчитися накладати турнікет. Ми зробимо зараз плавний перехід, от він та мені кинув не вийде. Права рука, і ми зробимо плавний перехід на поганий турнікет. Я не ставлю багато на свою навченість, але вибачте, будь ласка. Цей турнікет виглядає так, ніби ним вже користувалися разів 600. Так, подожди, вибачте. Кидай в нього, це продовжується. До речі, курси Такмеду, вони дійсно дуже сильно прокачують акторку, тому що, от, наприклад, нам також кидали цей турнікет, і там поранення, ліва кінцівка, і ти маєш накласти, і чувак там накладає собі отак, типу, і йому кажуть, братан, в тебе поранена кінцівка, все, висить, і коли в тебе висить вже багато курсів, то ти вже просто ти вже просто, ти ніби відчуваєш пробоїну. Так, стривайте. Турнікет кровоспинний. Теоретично, тут має бути десь вхід, отут він затягується. Ну, вхід відпав. Вхід відпав. Звісно. Спробуй за цим модним мультикамом. Слухайте, тут позивний Тритон написано. А це російський турнікет? Ні. Тритон. Тритон. Unfortunately, це якісь українські саморобки. А як тобі часто трапляються такі самопальні? Постійно. Постійно і досі. Постійно і досі. І оце все вилучено в людей, поміняно на хороший турнікет, але деякі не хочуть мінятись, кажуть, що це... А чого не хочуть? Пані Марія, ось це мало бути отут, да? Я б отак от продів. Ти бойовий медик роти? Затягнув. Ну так що ти питаєш, розберешся, скажеш. Оцей, оце 3D принтер. Дитині дали іграшку, щоб вона не мовчала, а дорослі хай говорять, давай. Це 3D принтер. І от на цей турнікет, буквально слово, вас я бачив перший раз, а це мені кум подарив. Кум знає, що він робить. 3D-принтер – це третє тисячоліття. Що ти йому скажеш? 3D-кум. Дозвольте доповісти. Єдиний доцільний спосіб використання даного турнікету бачу наступний. Витягай голку. Голку витягай. Ми маємо продовжити цю тему. Жить буде. Дерев'яну палку в зуби. Зараз. Блін, тут реально, це якийсь майстер по дереву робив, це дуже красиво. Можу, якщо я зачеплю цією штукою, то ти зможеш то затягувати ще й непогано. Я буду і тягнути на себе, то я можу тобі і зупиняти крутечу, і ще й тягнути. І ще й відривати руку. Але поки що ти мене тягнеш. Це гарний турнікет. До речі, теж класний прикол, коли люди не хочуть крутити турнікети чи вчитися медицині. Я кажу, чуваки, я за себе, я не переживаю за вас. Ви там хочете, умирайте? Ні. Якщо просто зі мною щось станеться, мені теж, щоб всі навколо могли мене врятувати. Типа жарт, але трошки переконує людей. Це дуже добре працює в підрозділах, де люди грають в казино «Вулкан», бо вони всі друг другу щось винні. І тоді це в них є мотивація. Що таке казино «Вулкан»? Ну, якісь онлайн-казино, типу, всякі штуки. Це була нативна реклама. Ти платила за це?
Це ще, мабуть, і руснява якась херня, бо більшість онлайн-казіно російських. Деякі люди, реально, ти, от він отримає кетівський турнікет, а кетівський турнікет це, ну, це ламборджині, це типа найкраще, що є, звісно ж. І цей мужичок, він щасливий, і він такий, як цей сервіс, знаєш, і відправляє, який стоїть... і відправляє жінці новою поштою. А цей сервіс, який стоїть на свято, знаєш, його ніколи не чіпають, такий він бере, він його ховає найдалі, він такий, я краще своє тіло підставлю, але щоб не розпаковувати його, і він просто запакований. Здається, якщо буде вже навіть іти кровотечі, він такий, ні, збережіть турнікет, не трогайте турнікет. Там якраз целофан потрібен для того, щоб кров'ю не запичкати. Да, да. Турнікет – це розходник взагалі. Ну, тобто, це реальна штука, яку ти можеш чіпляєш на себе чотири з розрахунку, по-перше, на те, що ти один, як мінімум, загубиш. Пролазячи через кущі, вже три лишається. Сусин це загубиш. Ти маєш так чіпити, щоб він не загубився. Ну, це ж ну стяжками притягнути, щоб коли тобі відриватиме ногу, ти такий, типу, ой, ой, принесіть, будь ласка, ножиці, я ще буду турнікет відрізати з себе. А от ножиці ні, ну, ти... у Марії є. Покличте Марію, напишіть її в лічку в Твіттері. Ти звичайний максималіст. Ну можна ж якось так носити турнікет, щоб він тобі, ти міг його і витягнути, і в тебе не доводилось після кожного походу в туалет, ой, чотири турнікети загубив. Я ще залякував цієї історії, що... Просрав! Через діарею в підрозділі хлопчикам терміново треба 140 кетів. А от людина, яка ховає його там подалі, от вона би полізла, як ви думаєте, він би нирнув за турнікет? Ні. Почому? Конечно, да. Ну, конечно ж. Куди нирнув? А, вам, типу, в сраню? Глибини. Ну, виходить, щодо збережу і спрячу, і хай там кровотеча. У нас був медик колись, якого були супердорогі класні ноші, $1200 десь вони зараз так коштують. Дуже круті ноші, зручні, можна їх там вертикально, горизонтально носити, тягти. І йому було жалко їх використати. Він зірвав спин, він тягав людей на ковдрах, він тягав людей на карематі, на якийсь там, от, типу, там за ремінь, але і при цьому маючи ці ноші, які він беріг для того самого. Не для того мама квіточку ростила, от у нього мама ростила квіточку для когось, кого несли би на цих елітних ножах. І що? І, звісно ж, при якомусь, ж, наприклад, штурмів чи оборон, вони приїбалися. Такі ноші забули. І ношів нема, а всіх решту він тягав як попало. Я, до речі, недавно бачила відео з ДШВ, з евакуацією на Кравчучці. Це, ну, це типу, дуже сумно, але дуже смішно. Але ні, ну, дуже в якійсь ситуації, якщо в тебе є тільки Кравчучка, ну, зрозуміло, що не у всіх можуть бути ноші. І не завжди у медика роти є доступ до того місця, де відбувається ця евакуація. Ну, насправді, це тут же треба розуміти, що є якась... Об'єктивна реальність. Не може бути, кожен не може бути медиком. Це правда. А в чому проблема з Кравчучкою? Я впевнений, що це є ноші, а є вожі. В цей же час оголошується оцей збір на моноколесо медику для евакуації. І я думаю, що Кравчучка краще, ніж моноколесо для медика. Не заряджати не треба. Ми вже захейтили моноколесо, і нам купа людей писали в коментарях, що типу, ви просто не шарите, моноколесо це суперфункціонально, тактично. Я вибачаюся перед цими людьми, яких ми образили тим випуском. Ви бачите, тут тритон написано. А тобто поганий. Людина вирішила підписати, щоб не вкрали. А може ці турнікети так називаються? Ну, у тіпа, них у всіх є якісь назви. Це брендинг такий. Типа хтось такий, він надто унікальний, гарний, і треба підписати в 6 місцях. А у нас все підписували. А, до речі, про не вкрали. А є ж це жахлива тема, насправді, коли людина отримує поранення і от опиняється на медроті. Чому всі мої побратими так часто негативно висловлювались про медиків загалом? Тому що коли ти опиняєшся на медроті, це якась інша медрота, це не твоя медрота, це не Ріта тебе рятує, чи не Даша. Це якісь люди, яких ти не знаєш. Де твій бронік? А, Мародерса. Ну, де твоя аптечка? У зв'язку з важким пошкодженням особистого майна військовослужбовця відсутня. Так, да, але це щось класне. І в тебе був офігенний бронік, легесенький, прикольненький бронік. І в нас реально були ситуації з пораненнями, коли чуваки такі, типу, оце, будь ласка, заберіть і не провтикайте. В цей момент ти будеш радіти, якщо в тебе в підрозділі є дуже забобонні чуваки, от ті самі, які аптечку не носять з собою, щоб чого не случилось. От забобонні чуваки ніколи не беруть от чиїсь, ну, бо реально на медпункті може стояти тупо гора звалище там от броні, шмоток, аптечок. Аптечки, чесно скажу, ми лутаємо аптечки, ну, поранених, тому що якщо вони їдуть на госпіталь, їм аптечка не потрібна. Якщо ми використовували на нього свій якийсь там чи турнікет, чи бин з рюкзака, ну, якби такі розхідники, ми беремо. Здається, я спробую пояснити зараз, секунду. Вони зараз, я зараз на людської мови, говорять про те, що коли поранений приїжджає там
до медиків, то з нього зрізають одяг, знімають плити, все, щоб можна було їм дати першу допомогу і побачити, що в нього є. І оце все, що з нього зрізали, зняли, кудись скидають. Андрій підозрює, що медики забираються собі. Андрій не підозрює. Андрій знає, що медики забираються собі, відправляють своїм родичам, перепродують на AllX. Ось. А Марія каже: так, аптечки. З аптечками ми таке робимо. Та насправді це не медики. Дерибані, там немає, немає контролю за оцими отручами, і вони провтикуються, тому що приїжджають з іншого підрозділу військові, які забирають своїх поранених і їхні речі. І вони можуть брати не їхні речі, а речі, які непогано виглядають. Але якщо вони забобонні, вони цього не роблять. Тому що от вони, конфлікт є. Вони питають, що це. І хтось каже, ну типу, це там або з поранених, або з загиблих, або просто ну закривавлене чи там забльоване. Якщо воно корінтє. Люди беруть заблювану корінтію, тільки так. Але залежно, а якщо не корінтія, то а чим заблював? Гречкою, то давай. Воно просто лежить на купі, ніхто не контролює, що ти взяв. Але якщо хтось вголос сказав, що там є щось із загиблих, то вони такі все зразу, типу, ні, не будуть брати. А ти знаєш, що це там просто там хтось скинув з себе, чи там це сконтуженого, який там через годину повернеться кудись там на виконання завдань. Ну це типу хрінь. І це прям поганий шлейф, який за медротами тягнеться. Прям за це лаками. Єдина твоя претензія до медрот? У мене більше претензій до медрот, ніж у тебе. У мене було чудово медрота просто. Окей. У мене було котик. Просто крали речі. Які у вас є претензії до медиків? У мене тільки одна. Мені не подобається, що медики, хоча медик в моєму відділенні був інший зовсім. У мене в відділенні був медик Тихон. Він був фантастичний, нормальний дядько. Але от інші медики, вони часто під час тренування особливо чомусь. Прямо така зверхність, так ти просто відчуваєш, що я погодився бути тобі допомагати лежати тут, щоб ти на мене показав, як оцим всім іншим цей. Він починає коліном, вже... болюче місце, щоб ти природньо покричав, оце от тут не так, я показую, тут не так, зверхність така. Звідки у медиків така зверхність? Ось така моя претензія. Це двосторонній процес, в дві сторони. До медиків відносяться як до шаманів, і медикам це подобається, бо якщо б всі мої пацієнти знали, як я їх лікую, а деяких людей я лікую там, парацетамолом і водою, от, але створюю максимально шаманський шлейф, що оці... Вуаль чорна. Абсолютно. Оцей інгібітор циклооксигенази допоможе вам з вашими симптомами. І це ж, ну, людина не порозуміє, що це просто парацетамол. Це інгібітор циклооксі що? І от, і типу, це двосторонній процес, тому що їм здається, що ти якийсь просто ніби житель, все таке, а тобі не треба пояснювати, чому тобі не треба просто прокапатися, і то, що тобі жінка сказала, і то, що тобі вже колись в госпіталі кололи, тобі просто треба парацетамол, і попити водички, і поспати. Але ніхто так не хоче, тому треба створювати цей шлейф. Тому оце от, ну, суспільний договір між медиками і пацієнтами. Тобто іноді корисно прикрикнути, щоб оцей, що прийшов, цей, щоб він закрив рот і послухався тебе, ти маєш на увазі це? А це інша сторона, прикрикнув і послухався, і я вибудувала собі таку теорію, я не хочу образити нікого з колег своїх дівчат, але я думаю, що у багатьох дівчат ця зверхність, вона це такі превентивні міри, щоб до тебе не ставилися, як до дівчатки. Ну, дівчатка має, це щоб не було цього, да? То що, да, ну, йди до мене, наклади мені турнікет на тренування. Ну, да? Типу того, да. Да, що це там, а куди така красива, типу, а що оте, а покажіть ще раз. Це ти реально так говорила? А покажіть ще раз, отак, от як ви показували, типу, щось таке. І, але, ну, і ти такий, так, ні, альфа-самка тут я. Закрили рота і накладаємо турнікет. Є якийсь рубікон, який жінки приходять в армії, от до нього ти доця, а після нього ти мать. Що тобі треба зробити, щоб ти стала матір'ю? Я не знаю. Ага. Але мене недавно почали називати мать, і я відчула, як просто опадає листя. А скільки ти годиків, що ти так називаєш? В тому і справа, мені 26. Мені 26, і вже є люди, які кажуть мені мать. І це прям, і вони старші за мене. Там просто на війні інакше звання присвоюються. Зараз за скороченою системою, да, мать вже в 26 можна получити. Старша мать, а перед тим під мать. Я прям багато матерів бачив 26 років вже, це здавалося. Так, але є майстер мать, але це майстер мать. Ні, то бригадна мать. Бригадна майстер мать. Мать – хребет Збройних сил. Так точно, матерний корпус, тоді треба сказати. Але це, якщо тебе називають мать, означає, що ти альфа-самка.
Ну, виходить, що так. Добила свого. Але, чесно кажучи, мені взагалі дивно. До когось сказати дівчинка, от це от все. Типа, розуміючи, що ця людина їде по бездоріжжю в кузові пікапа і чуваку, простреленому в п'яти місцях, дотягує турнікети, стабілізує і довозить цю людину до госпіталя. Ну, просто він теж їде в кузові пікапа. І він теж, так якби, не просто... хлопчик, да. Він цей ну, ви зараз отець. Говорите про мені війну. Дуже подобається, як він героїзує нашу роботу. Ні, я просто бачив, ну я не бачив медиків, які, я ж не тусувався там на медротах чи десь, типа в тилових частинах під час відсутності бойових дій. Я там просто не був, ну тобто тому що, а що я там робив? От, а я звичай бачив якраз, коли медики приїжджають забирати поранених, евакуювати чи ще щось типу такого, коли ви самі не можете це зробити або вам дали цих медиків підтримку. І тоді це ситуація, коли ти їх бачиш тільки тоді, коли вони реально в якійсь хріновій ситуації. Слухай, ти зараз говориш про війну. На війні все зрозуміло. Ти цінуєш медиків, ти розумієш, нафіга були всі ці навчання, все інше. Так у нас війна. Але, дивись, є складний етап перед війною, коли є мобілізовані мужички, якому кум на 3D-принтері щось розпечатав, і він прийшов сюди убивати і стріляти. Він рекс. Йому не цікаво, ця насофренгіальна трубка. Йому кажуть, зараз потрібно там по протоколу прощупувати, що під броніком. Він такий, Андрюха, Андрюха, що буду щупати? Ну, розумієш? І він ще не розуміє всю серйозність медицини і всю серйозність того, що відбувається. От на цьому етапі дійсно важко. Ну, типу, от їх всіх заспокоїти, типу, приструнити люди, які, як ти кажеш, ти був на бойових, люди, які повертаються з бойових, вони самі будуть проводити собі такмеди, накладати ці турнікети, бо вони розуміють, що це, для чого, і будуть робити. Мене дуже дивує, коли я бачу якісь тренування там з такмеду, і люди такі стоять акуратно чи сидять і накладають, або стоять один біля одного, накладають на одному турнікети. Я взагалі не уявляю ситуації, в якій ти будеш стоячи, накладати собі чи комусь турнікет, навіть присівши. Тобто, зазвичай ти накладаєш турнікет в ситуації, коли все типу, дуже хріново і тобі дуже незручно. Тому тренуватися треба там якось весело, динамічно, я би сказав. Навіть. Я дуже рада, що у вас такий хороший досвід з тактичної медицини, але в армії цей подкаст підпускають тільки тих, хто може нормально розказувати позитив. Треба здати тактичну медицину, щоб зайти в студію. Це мені подобається, але в армії є тисячі людей, які або не були на тактичній медицині, або в них тактична медицина проходила як теоретична лекція, або їм показували відео. Я бачила відеозапис лекції, яка проводилась на полігоні в офіцерській учебці. Значить, вся вона тривала 50 хвилин, із них 40 хвилин, якою мазю мазати ноги, щоб не воняли. По статті Мурова. А в нас порошок роздавали нам. Вот. А потім 10 забирає хвилин... вологу, да? Але саме цікаво, що потім за 10 хвилин вона розказала все про аптечку, як накладати турнікет, як ставити декомпресійну голку, от прямо так, от з розмаху. І це все, типу, і от, ну, є люди, в яких є така підготовка з тактичної медицини, і це повна жесть. Я згадав, що нам навіть... Зато ноги не воняють. По... перед медиками незручно, коли тебе в морзі, коли ти помер, в тебе ноги воняють. Йо-фу! Треба ще чисті труси тоді. Я просто згадав, що нам навіть пояснювали, якщо б не в моторакс, ну, типу, під яке ребро, як там від соска рахувати два пальці, і потім під яке ребро колоти. І я зараз тільки що просто це так в голові просто. Я такий, ого, у мене таке було. А ну, я, звичайно, це не ставив, але от я згадав. Ну, я би не наважився ставити, якщо чесно. І не варто. Якщо це, щось сталося. Це медик робить. Так, типу, я, коли це траплялося, оце скільки курсів, я зрозумів, що мій рівень – це я впевнено накладу собі турнікет і іншому. Все інше, там, я можу подивитися, як накладають цю... Трубку назальну, як вона називається. Назофренгіальну. Я можу подивитися, можу спробувати її накласти, бо я бачив, як це роблять. Ось. Да, а що, знаєш, що треба робити в момент, коли ти впевнений, що ти класно накладеш свій турнікет? Що треба робити? Да, після цього. Бігти? Після цього, ні, тікати? Після, з цього моменту треба продовжувати вчитися накладати турнікет, тому що в більшості випадків ти будеш накладати турнікет в ситуації повного емоційного піздіця, ти будеш супер переляканий. Я коли перший раз накладав турнікет пораненій людині, я не впевнений, що... Він відповідає цитатами з твоїх курсів? Я прям... Ні, це я просто, про що, мені піздець як страшно, що хтось тут буде помирати, я буду найближче до нього, я повинен буду щось з ним зробити і зроблю щось, після чого він не виживе. Ну, в мене от така ситуація була. Ну, тобто, чувак, прострелений пах,
ну, тобто верхня частина ноги біля паху, під обстрілом, я його відтягнув, я ще злякався, мені треба було, я такий думаю, чи мені продовжувати стріляти, я там якусь трубу скинув, щоб там, типу, догасити чуваків, чи я побачив, що він упав, що він, ну, що в нього поранення. Відтягнув, побачив, я провтикався по багатьом цим всім, мар чи не мар, я ж не пам'ятав цей момент мар. Я бачив, що в нього дірки і хлеще кров з ноги, що я, типу. Витягнув, чий турнікет я взяв, це, до речі, був приданий чувак, тому в нього турнікети були не такі, як у нас. Я взяв свій турнікет, впав біля нього, давай мотати. Дірку в руці у нього я не побачив взагалі, я вже побачив, коли його відтягував далі після накладання турнікету. Я до сих пір, я до кінця життя буду згадувати, чи я йому нормально зажав, чи не зажав. Слава Богу, що дотягнули ми його з іншим бійцем якраз до Ріти, яка вишибала, і я знаю, що вона докрутила йому турнікети, і я бачив, що турнікет стягнувся, поки ми його тягнули по землі. Чувак не вижив, але він доїхав до госпіталя, в госпіталі не вижив, чи відтратив крові. 21 рік, пацан з Кам'янець-Подільського, сапер. От тепер уявіть, кожного разу, коли я буду згадувати заняття з тактичної підготовки, і десь, де я, типу, проїблував, десь, де я неуважно слухав інструктора, десь, де я, типу, зайвий раз не накрутив турнікет, можливо, якби я буду думати про те, що можливо, якби я тоді накрутив, можливо, пацан би вижив. Я б зажав йому крутіше, бо я би помітив би всі дірки на ньому, я був би зібраніший і менше би відволікався на якусь хрінь. Ми це, типу, швидко зробили, ну, порівняно його витягнули, наскільки це загалом можливо було. Але ти ж не можеш відкатати час назад і якимось чином вгадати, як би воно було. Але тому, типа, кожного разу, коли ви прогіблували тактичну медицину, це можливо, вам після цього доведеться до кінця життя жити з докорами сумління, що через вас хтось, типа, відкинувся. Я б не хотіла, щоб ти жив з цими докорами, ти зробив все, що ти мав. Ти не знаєш, що я зробив, я навіть не пам'ятаю, що я зробив, тому що я переляканий був вже. Чекай, дай людину тебе заспокоїти. Не треба мене заспокоювати. Ні, з того, що ти описав, то ти зробив. Ти знаєш, насправді, це дуже важлива історія, тому що дуже часто перший досвід будь-який з медициною або з порятунком, він закладає людині відчуття, як воно буде завжди. Тобто, якщо якийсь підрозділ потрапляє на тренінг вже після того, як вони були на бойових, і у них був якийсь негативний досвід, то вони будь-якому, навіть найкрутішому інструктору кажуть, це все буде взагалі не так. От у нас, ми от стояли з такої-то бригади, от вони підараси, вони нам не привозили, в них не було евакуації, ми ждали по 6 годин, медиків нема, там турнікетів нема. Ну, тобто, ти мусиш їм пояснити, що можна зробити інакше. І це залежить в тому числі від вас і від вашої підготовки. Але в них вже є такий блок. Тобто, те, що в те, після цієї історії ти навпаки, ти хочеш більше вчитися і закликаєш інших вчитися, оце, ну, це дуже круто, це дуже важливо. Але ну, таке, можна сказати, ну, от цей момент зверхності, який ти відчуваєш, от я іноді відчуваю от таке прям презирство от до людей, які не мають взагалі цього досвіду, але вже мають свою думку про медицину. Оце от історія з мобілізовані мужички, які перший раз в армії, і в них, ну, взагалі немає там ні бойового досвіду, ні досвіду служби, ні якихось курсів, але в них вже є якась своя думка, побудована на або якихось радянських стереотипах, або у мене жінка-медик, це ж ми знаємо, передається статевим шляхом. Або вони просто, ну, от, не знаю, там, вони подивилися якісь фільми про Афган, чи послухали історії дядька про Афган, і у них вже є своя думка. І у цей момент ти кажеш, дядя, ну, типу, послухай, будь ласка, там, я такий-то фахівець. І отут дуже важливо, щоб вони не ставились до тебе, там, дівчинка або хлопчик. Ну, вони можуть так ставитись до будь-кого, хто молодше них, хоча це може бути людина, а з досвідом, без освіти. І отут дуже важливо їх задивити і сказати, ні, братан, тобі дуже важливо зараз зробити те, що ми робимо. Це важливіше зараз, ніж стрільби, це важливіше, ніж позвонити жінці, ніж все-все-все, що ти хочеш робити. Тобі треба навчитись це робити, тому що буде момент, коли від тебе буде залежати життя твого побратима. Це, знаєш, це категорія знань, яких я боюся, так само, як от при приматорексі, що робити. Це те, що я слухаю, але я такий, я ніколи це не буду застосовувати. Я от зупинюся там на турнікеті, там панаш, нехай буде так. Мій найбільший страх – це, не дай Бог, людина померла через мене, бо я замість того, щоб накласти турнікет або оглянути якусь іншу руку, вирішив, що в неї пневмоторекс, і почав ось це ребро, почав вимірювати, і мені скажуть, братан, все було значно простіше, треба було бінтиком замотати ось цю дірочку, і все. А я такий, блін, і я вже горло пробиваю оцим ручкою, оце, бо ну, не хочеться собі все ускладнювати, хочеться вірити. От я, типа, хочу опанувати там червону зону надання до медичної допомоги. Все, типа, стабільне бокове положення. Після цього подкасту даш сертифікати? Я відчуваю, що прямо, ну, стрілок. Всім дають просто. Ні, в нас є
Начальник медроти в нас вже є. Ага. Людина, яка з великою повагою ставиться до медиків. Заступник начальника медроти, який нічого не робить і нічого не вміє. Оце я можу каву медикам провести, це все, що я можу. Прекрасно. Я можу фільчеріть. Фільчеріть, хорошо. Фільчерочок. Фільчеріться. У мене була проблема зі словом пневмоторикс. Я його не міг запам'ятати і до сих пір його періодично забуваю. Його запам'ятав. Зараз розкриваємо одну героїчну історію. Все, після цього більше про героїчні історії розказати не буду. Вони не про мене, про мого друга. Макс просто топ. Попали в перестрілку, дуже близький контакт. Я чую, що там щось трапилось. Чувак передає в радійку, що його пара 200, він 300. І я такий: Макс, що ти? Кричу, а я через кущ його просто не бачу. І він каже: той 200, у мене пневмоторакс, закритий пневмоторакс. Він скаже: чувак, пневмоторакс, це ти пробило легеню. Чувак каже, що в нього закритий пневмоторакс. Та якби мені пробило легеню, я б взагалі мало з ким хотів би поговорити. Воно пробило легеню? Воно ушибні, бо, здається, воно надувається. Там може бути ж він закритий, відкритий, і там три види, так? В будь-якому разі це зайве повітря в грудній клітці, там, де його немає бути. І, ну, видно, а він говорить супер, він ще супер спокійно говорить. Я наскільки розумію, що це ще було пов'язано з тим, що йому ускладнилось дихання. Я витягую іншого тіпа в цей момент. Там, типу, триває цей весь заміс. В цей момент я, Макс не відповідає, я чую одиночний постріл, я розумію, що це підійшли до Макса, його добили. Я вже, в мене вже штора зовсім упала. Я намагаюся його далі викликати. Він відповідає. Через хвилину ми його дістаємо, витягуємо, знімаємо з нього бронік. По-перше, чувак пам'ятав слово пневмоторикс. По-друге, виявилось, що це не його добили, а він лежав, прикидався, типу, що він все, дострелив чувака, який стріляв у нього. Рембо. Да. І третє, він все-таки проїбався. В сенсі проїбався? В нього був відкритий пневмоторикс. Ми знайшли другу дірку в нього на спині і заклеїли його двох боків. Я думав, загубився. Чувак загубився. Я прям... Ти йому догану дав за цей прийом? Звісно. І, до речі, я не клеїв оклюзійку. Тобто попереду наклеїв, підбіг медик, тобто ми його витягнули, медик наклеїв попереду, знайшов мале, до речі, дірочка на спині була, кров не текла, дірочка була малесенька реально, і наклеїв на спину, і все, чувак пихав на больничку. Ви молодці. Але уявіть, чувак запам'ятав в ситуації поранення слово пневмоторикс і поставив собі діагноз. Бо все життя перед очима пролітає, і так мед, ти також фіксуєшся на цьому, цей момент. Спочатку так мед, потім це інше неважливо. Це маленька дірочка. Що там не було? Гіпотенуза, в мене гіпотенуза. Не з того моменту термін витягнув. Здається, відкрита. Оце коли про маленьку дірочку, це те, для чого ми робимо цей огляд грудної клітки. Оце коли всі такі: давайте там полапаємо когось, там, Миколу одного положимо, всі полапаємо. Ми дійсно, ми прямо маємо розтягнути шкіру, отак от грабельками прогрести, щоб знайти усі ці дрібні дірочки і позаклеювати їх. Так що ви все зробили супер. Ну, у нас був класний ротний медик. Але я бачу, що ви, ну, більше, ніж тим, що ви врятували людину, ви пишаєтесь знанням слова пневмоторакс. Я запам'ятав завдяки Максу, так. Красавчик, молодець, супер. Ні, уявіть, що ти готуєшся тирекса, такий, різати людей, проколювати їм шию, трубки вставляти. На тебе такий чувак, бро, живіт болить капець, в туалет сходити не можу, типу, дай щось. Або реально голова болить, або зуби у всіх болять. Або спина болить, тому що, типу... Або щось прям хронічне. Типу, в мене там, наприклад, з 3 років якась вовчанка хронічна, і там треба МРТ робити. Я роблю раз в 2 місяці, роблю, пожалуйста, зроби мені зеленки. Це жах. А от що реально головне, ну, до мене приходила людина отак з порізаним пальцем і казав: ти бойовий медик, роби щось. Ну, типа, ну, я вам пояснюю, який я бойовий медик. Він допоміг собі, він молодець. Дуже важливо бойовим медикам навчитися працювати з кліщами. От що важливо реально. Бо от ми коли були на сході, да, оця штука, типу, викручувати його по годинниковій, не годинниковій стрілці. Там, а по якій треба? А я не знаю. А я там треба під світлом місяця. Просто так тупо. Кричати на нього. Він випадає тоді. Усі в зеленці починають ловити кліщів. Я свої, наприклад, просто виривав, викидав. І це реально страшно вмерти від енцефаліту, наприклад, на війні. Це дуже негероїчно. Дуже негероїчно. У мене одного разу був кліщ в такому місці, про яке я навіть не скажу, де він був, тому що дуже незручно, але я його вирвав. Всі знають, що це промежено. Так.
Ми просто після будь-яких навчань я оголошую, зараз время щупать промежини, і всі друг друга щупають. Так, да! Наконец-то прелюдії закінчились. Ми після ефірів так робимо. Ну, ноги і промежини, тому що найбільше там вони статистично закріпляються. Так от, я його вирвав, а потім виявилося, що це було просто дуже маленьке яйце. Ні, ні. Чи? Вже кліщ відклав, правильно? Так, саме так. Він це сказав, він реально це сказав. Слухайте, я був в Києві колись, ми приїхали з навчання, нам сказали, типу, промежності також щупать. І, коротше, я знайшов кліща. І нам так було, що це прям були... У себе? У себе. Це були навчання. Ми приїхали після полігону, і нам сказали, що зараз буде звільнення після навчання, бо було дуже важко, ми так спекотно. Вибач, можу уточнити, звільнення якогось населеного пункту? Ні, звільнення піти додому, бо ми приїхали з полігону. Звільнення від моральних зобов'язань будь-яких. І ти вже такий щасливий, ти вже майже вдома, і я нащупую цього кліща, і я такий думаю, блін. І я пішов. Сексу не буде. Думаю, кліщ. Думаю, сказати все одно лікарям, що я знайшов кліща. Кажу, знайшов кліща. І він був в такому... перед паховій зоні. І лікар, який там був, каже, все нормально, зараз сам в жодному разі ти не витягуєш, бо енцефаліт, смерть і все інше, зараз я швидко витягну. Він, коротше, дергає, і він відламується, там залишається його носик. І він каже, так, братан, трохи пішло не по плану, зараз ми все зробимо. І він починає, коротше, пшикати мені якимось хлорексидином, чимось ще, і колупати голочку, виковирювати, коротше, цей носик. Від того розковирює рану ще більше, починає йти кров. Кров змішується з цим хлорексидином, і в тебе вже вся нога в цій юшці. Він такий, братан, я розумію, не просто. Ну, я... Давай турнікет. Я ж хочу звільнення. І я кажу, чувак, все нормально. Він такий, та як же так, це ж енцефаліт. Я кажу, все хорошо, не парся. Кажу, он, я дивлюся, вже, здається, носик витягнули. Ти не бачиш, але ти витягнув, вір в себе, ти молодець. Він заклеїв мені пластирем. Я пішов, відійшов буквально кудись там недалеко. І його почало сумління мучити, напевне. І він доповів старшому там комусь по медицині, що от так і так, і звиніть, я людину вбив. Простіть, забув прям, я вбив. І він просто не мав цього робити, тому що я вже просто чекаю своє таксі їхати в звільнення, і на мене виходить мій командир роти і каже, прийшло розпорядження з медпункту, ніякого звільнення, допоки не буде довідки. Коротше, я їду в травмпункт. Я їду в травмпункт. Пункт, де сидять люди, коротше, в когось зламана рука, нога, знаєш, велика черга, а я військовий, і я прихрамую. І вони такі, хлопчика, без черги пропустіть, він воєнний, в нього якісь проблеми, мабуть, серйозні. І мені соромно, жахливо, я заходжу без черги туди, і прям хірургічний стіл наді мною, і лікар, і я думаю, чувак, ну... він витяг цю штуку, все добре, мені заклеїли, у мене досі є шрам, якщо що. Шрам від кліща. У мене два шрами від кліща. Один тут, один тут. Коротше, сквозний кліщ. І моє звільнення одне стало... вхідне, а друге вихідне. Моє звільнення стало на години 4 коротше через оцього довбаного кліща. Ніколи потім... в житті лобок Сергія Ліпка не користувався такою увагою. Я згадала історію про тіпа, який прийшов в госпіталь. Це якраз от харківське, ну, звільнення Харківщини. І там дофіга поранених, і всі дуже важкі. І заходить чувак, в нього панериці, ну, коротше, запалення біля нігтя. Треба, ну, це хірургічна маніпуляція, але на рівні виколупати носик кліща. І під час цього він втрачає свідомість, ну, не знаю, перелякався. Його кладуть в якусь палату з іншими важкопораненими типами. Він, в нього просто, ну, запалений ніготь, і він втратив свідомість. І тут заходять якісь чи волонтери, чи футболісти, якийсь там полтавський футбольний клуб, зібрав гроші, приїхав до поранених захисників, заходять в палату, і тут до нього наші герої з Харкова, щойно поранений, сам пальця. Ти бачила, героїчно лежав на тому столі операційному. Кавалер двох кліщів. А ти дали за поранення медальку? Розчленёнка. Одначе. Я писала про те, що робити з розчленёнкою вагнерівців, бо, типу, вона потенційно є джерелом зарази, інфекцій, гепатиту і всякого такого. Ти про що? А, це, типу, коли поранений дуже сильно і кров, і все? Це було, коли підрозділ Гонор зайшов на позиції, які вони відбили вагнерів, і, відповідно, вони там їх всіх, ну, перебили. І там купа розчленёнки вагнерів, і вони думали, ну, типу, про те, як там це продезінфікувати, а це насправді дуже серйозна проблема, тому що це треба прям хлоркою засипати і для того, щоб деактивувати віруси, які можуть у них міститись в крові. Бабахи.
Ну, типу, бебахи треба засипати хлоркою. Бебахи треба... Розумієш, наскільки вагнера боєздатний підрозділ, що навіть після смерті отруюється. Але, ну, і це треба прям вогнеметом, або хлоркою, або вогнеметом. Це шмеля туди треба. І тоді вони стають непридатними для знаходження там в принципі. І виходить, що так. Не превращаємося ли ми в врага, друзі? Не становимося ли ми зеркалом врага, говоря о том, як огнеметом уничтожать останки вагнеров? Дегуманізуємо останки вагнеров. Ця картинка стала серою тільки що. Поки ви дивитесь наш подкаст, давайте одночасно скидати гроші на безпілотник «Шарк» для бригадної аеророзвідки легендарної 24-ї механізованої бригади імені короля Данила. Воїни продовжують героїчно захищати Донеччину. Треба їм допомогти виявляти та нищити ворога. Ціна комплексу з двох бортів та наземної станції – 6,5 мільйонів гривень. Пам'ятайте, що малих донатів не буває. Посилання на банку під відео. Але до честі, от підготовки, мені присилали чуваків підрозділ з учебок, і мені не присилали жодного тіпа, який ніколи не крутив турнікет. От вони всі якусь медичну підготовку проходили, всі знають, що таке турнікет, знають, що його треба накладати, і знають, що аптечка треба. Оцей прикол, типу, який ви говорили, що не беруть з собою на позиції аптечки, я взагалі не викупаю, в них командир в цей момент є. Ну, тобто, який командир може пустити людину на позиції, взяти з собою на позиції, якщо в неї немає аптечки. Чи шолома немає. Це ж типу базова штука, ти типу маєш прям вломити. Я думаю, що на позиції вони йдуть з аптечками, з усім чим можна, застібнутими шоломами, але потім на позиції вже ходять. Як попав. Знаєте, що є зворотня сторона? Є люди, які прям, ну, такі, не треба мені це все притягує осколки, візьмеш, по-любому воспользуєшся. Але є люди, які мега накручені, які такі, я беру 402 тисячі турнікетів, в які у мене був підрозділі чувак, який просто марив, я не знаю, чи це правда, чи воно справді є. Коротше, теорія про те, що ти береш уже турнікети, чіпляєш собі на всі кінцівки, але не затягуєш. Стоп. І як тільки воно прилетіло, ти зразу підтягнув немножко і все. От, тобто він уже уявляє, що він пробитий в чотирьох кінцівках, і він уже їх так типу, накладає, готується. І ходили легенди нібито про те, що в НАТО так і роблять, що є натівська... Спецназ, американський спецназ так робить. Що є натівська форма, де вже шиті турнікети. От все, екзоскелет просто, кнопочку, все. Я завжди кажу цим чувакам, будь ласка, для зручності роботи медика поставте собі заздалегідь сечовий катетер. Оце, ну, затягнути тобі турнікети – взагалі не проблема. Постав собі сечовий катетер. Ми витратимо менше часу, будемо менше колупати. Ти зменшуєш ризики наступити на розтяжку. У тебе висить пакетик, тобі не треба уходити в кущики пісять. Ти пісяєш в пакетик, зливаєш його. Це покращує твою життєдіяльність, ну, просто в 100 разів. Тим більше є натівські труси з катетером уже. Американський спецназ так ходить. У космонавтів так, я знаю. Значить, треба всім. До питної системи ще підключено. Я в Дюні таке бачив. Це цей кругобіг води в природі. А я знаю про існування, це до професійності моєї тактично-медичної підготовки, я знаю про існування турнікета, який накладається у стуть на тазову цю, так, який затискає, там, супер, помпується, я коли його побачив. Пояс я, називається. Офігенна штука, так. Ні, як воно правильно називається? Вузловий турнікет, зазвичай перекладається «junctional tourniquet». Mm-hmm. Там є механізм роздувати помпу таку, mm-hmm, і вона придавлює стегнову артерію. Ага. І вона фактично, це єдина штука, яка може допомогти при високій ампутації, коли не можна накласти турнікет на кінцівку. Це прям суперська штука. Ви розказуєте, я ж білію. Є, коротше, турнікети в Америці. Поясни, вони, здається, гарні. Там, де затискається не таким стандартним методом, а як лебедка, типу, воно... Mm-hmm. Він затягується. Тріщоточка така, да. І у нас пацани, які знайшли, що це круто, і знайшли, що в Полтаві такі шиють, точно такі самі. І він привіз, і ніхто не вірив, що воно реально працює. Він каже, кажуть, не перетискає, воно погано затискає, і він прям показує, і воно прям добре затисло, він прям не чувствує ногу. А як його знімати? А знімати не може. І він його, і вони ножом підколупували щось. А він, ти ж розумієш, там оце золота година, типу, якою тебе вчать. Але година ще не пройшла, пройшло там хвилин 5, але він такий, я все, в мене нема ноги, мені відріжуть ногу, умоляю, робіть щось. І пацани прям, ну, відкрили. Ну, ми чомусь їх називали ізраїльським, бо в нас була легенда, що це ізраїльські такі. Але ми такі всіх пацанів позабирали, щоб типу, всіх було однакові, бо знову ж таки, ти вчився на цьому кеті, ти перебігаєш до людини, а в неї тріщ.
трещотка. Що ти будеш тою трещоткою робити? Є три рівні дуже крутих, ну, будь-якої там турнікетів чи якоїсь амуніції. Значить, перший рівень – це американський, анатівський. Другий рівень – це ізраїльське. А третій рівень – найкрутіше – це шведське. Оце найкрутіше. Якщо в тебе є щось шведське, то ти, типу, ну, от все інше. Типу, і причому шведське можна будь-який, дефект пояснити. Там все рівно. Там, ну так, типу... братан, так воно шведське. Так, ти не поняв просто. Ну. Шведи ставлять собі сечові катетери перед виходом на завдання. Запам'ятайте цю інформацію, будь ласка. Та, і це не жарт, це правда. Ми всі знаємо. І рота, знаємо цілу будову шведів. І там, саме так, там спеціальний є вхід. Я, здається, свідомо обманююся тим, що швидше за все в мене, можливо, були не натівські інструктори, люди, які просто говорили англійською, але я хочу собі брехати. Я хоч... Це з моменту, коли ти був в теробороні, то став на блокпосту просто, ну і все, нічого толком не робив. І тут тобі кажуть, що ти тепер в розвідці, тебе буде годувати натовський інструктор, і ви сидите в кімнаті, він заходить, коротше, кладе свою снарягу, і він такий підходить, такий, hey guys, дає тобі руку, давай руку. І він її так тисне, такий, hey guys. І він так дивиться тобі в очі, і ти такий, я відчуваю, як він поглядом. Натівський погляд. Всю мудрість війни в Іракі. Я бачив Афганістан, типа, і він просто так прийшов такий, і у нього є перекладач. От, і це надкруто. Я хочу бути таким інструктором для натовців, тому що по-любому нас будуть запрошувати. Я хочу казати «Ukrainian інструктор». Круто. Така, розумієш, можеш тренуватися, він бере хлопчика коли, собі. Коли є, ми, у нас же є достатній там якийсь багаж знань, досвіду, ну, в українців, який може бути їм цікавий, і він їм цікавий. Просто, коли наші до них приїжджають, то, напевно, не така кількість людей автоматично, незалежно від того, які знання ти їм привіз, робить так. Це, дивись, але вони мусять так робити. Вони так роблять. Я бачив ці погляди. Коротше, ми їздили одного разу в Польщу. Це було минулого року. Там, ну, була якась конференція по протидії російській пропаганді. Ось, і, ну, приїхали там, нас знайомили з польською теробороною, як в них це організовано. Вони розказували про те, для чого, яка у них буде тактика, там всяке таке, ну то, що, ну, не таємне. І у нас там була неформальна потім зустріч, там був їхній, типу, командир ССО, був їхній, ну, то от такого рівня. Я просто, ну, був дуже вражений. І коли наш сержант, якийсь, ну, от, він досвід в нього, ну, менше, ніж, наприклад, в Андрія чи в Сергія, він просто розказує про якусь подію, то от оці командир ССО, от так. Він розказує, ну і ми, коротше, заходимо, отримуємо зброю. Ось, і я розписався в книзі. І потім мені оцей зрав каже, і ще тут він. І журнал для мене ці мила ще треба. А потім про заборону одиночного купання ознайомлених. І потім я приєдную автомат, магазин до автомата і цей... Заборону. Зі справжніми патронами. Медицина, типу, ну це дуже скучно, тому що вона всюди однакова. Просто хтось десь робить круті речі, а хтось не робить, тому що не воює. Але коли, от якщо наші от сержанти, от ми, якщо наш Микола сідає і розповідає, how we go to підарпосадка, це контент на роки для натовських армій. Це реально боротьба з меншовартістю якоюсь, яка, ну, була, от у нас так було, у нас реально були натовські інструктори, натовські, звісно, ще англомовні, прикиньте, і ми супер фанатіли, і от він розповідає, що the topic of our lesson, ambush, today, ambush, і ми такі, ambush, йо-моє, і потім він це проводить, і якийсь дід, який воював в АТО, колись в 14-му, каже, мужики, то все хуйня. Ідіть сюди, батя. На війні все по-другому буде. У нас в пісках, ну і коротше, він типа інакше все. І я взагалі не впевнений, що він був в АТО, якщо чесно. Він просто, може, подивився якийсь фільм, але, ну, це він прям перший, хто боровся з меншовартістю. Є тема до комбат-медиків суперскладна і супер незрозуміла, бо я загалом абсолютно не викупаю, як в цій категорії працювати. Тут є одна з найпоширеніших пошкоджень, поранень – контузія. Як зрозуміти, що людина контужена. Тому що це і найпростіший спосіб закосити, і з іншого боку, типу, постійно фігачить рта, і реально контужених дуже багато порівняно. Усі люди, які перебували в радіусі 50 метрів від вибуху, можуть мати контузію і, ймовірно, матимуть її. Я усвідомлюю, що є люди, які прям свідомо вирішують косити на почві контузії, але, ну, краще у нас буде там кілька, не знаю, там,
5-10-50 косарів, аніж ми пропустимо, ну, не будемо лікувати людей, яких реально є контузія. Тому що я знаю, що були випадки, коли відмовляли в госпіталізації на почві контузії. Типу, да тут і так всі контужені, ти що особіний, і, ну, контузія... І це прям багато таких випадків, мені здається. Да. І тому люди будуть жити все життя, вони будуть жити з наслідками цих багаторазових легких черепно-мозкових травм. Я кажу легка черепно-мозкова травма, тому що контузія – це забій. Ну, забій мозку – це вже досить серйозна травма мозку. Те, що ми називаємо контузія, це, ну, загальний термін – легка черепно-мозкова травма. І всі ці люди матимуть проблеми. І тут дуже важливо визнати, що ми не можемо їх вилікувати. Повністю. Давай так, як зрозуміти, що контузія сталася? Тому що, ну окей, там 50 метрів... А не косар, так? А не косар. Наприклад, я по собі, ну тобто я не евакуювався через контузію, але я по собі міряв так, що я спочатку, ну, я ж перший раз на війні, якщо я втратив слух, і то свистить і гуде в голові, і це продовжується на 5 хвилин, а типу довго, ну там більше години і далі, то я вважав, що я, типу, мене контузнуло, але легко. І там, ну, дезорієнтація, зрозуміло, але це для мене основний критерій був. Потім я зрозумів, що це, типу, якось часто трапляється. Тому я вважав, що якщо я блював, значить це контузія. Як ти визначаєш, як що ти... він не це? От дивись, все, що ти описуєш... Є косар чи ні в цьому випадку? Все, що ти описуєш, це червоні прапорці, так звані. Це привід звернутися в лікарню, тому що тут вже є ознаки черепно-мозкової травми, і свистіння у вухах, і погіршення, дезорієнтація в просторі, погіршення в когнітивних функціях, якщо ти там не можеш сказати якісь сьогодні... Ну, це дитинство з когнітивними, то не окей, добре. Це потребує попереднього, спостереження в динаміці. Медичний жарт. Головний біль, який прогресує, який не знімається, порушення слуху, порушення зору, судоми, блювання, погіршення чутливості там, половини тіла – це все от серйозні червоні пропорції. Як ми можемо визначити, що він не косар? Ніяк. Тому що це все зі слів пацієнта. Ну, очевидно, якщо він прямо у тебе там на порозі блює, да, тобто, ну, це теж можна замітувати, але трошки складніше. Але ми маємо вірити от тому, що каже пацієнт, і обстежувати його. У нас нема опції заперти в кожен медпунктбатальйон МРТ. І головне, що не кожен МРТ, ну, як сказати, не в кожної людини з контузією буде якісь видимі зміни на МРТ. Бо видимі зміни – це досить серйозні травми. Треба їх лікувати. Проблема тільки в тому, що ми не можемо забезпечити головного, що потребують усі пацієнти з контузією – це забрати їх з місця, де буде повторюватися вибухи. Їх треба забрати, їм треба дати сон, відпочинок, легкі фізичні навантаження. Може, когось поміняти. Да, змінити, да. І треба їх кимось замінити. А коли це цілий там взвод чи цілий якийсь зведений підрозділ, і він контужений, ну, звісно, ти не можеш його замінити. У мене найгірше було, коли люди, яких очевидно контузило, тому що якщо людина, в неї всі очі потріскалися, вона блює, і вона взагалі не розуміє, куди йти, вона в те командир бойової групи, вона настільки відповідальна, що він каже, я нікуди не піду, я просто передам функції командира бойової групи своєму заступнику, а я з вами лежусь. А ти розумієш, що він не орієнтується, в якому йому напрямку навіть іти, де ворог, де не ворог, де що. І ти просто примусово евакуюєш такого бійця, і виходить, що найвідповідальніші якраз з контузіями, типу, причому з супержорсткими якісь контузіями лишаються, а хтось там, типу, прилетіло десь, я побачив мінометний приход, такий, о, все. О, який же я був щасливий, коли оці ознаки у себе відчув. Ну, типа, у вас був, ну, типа, момент на фронті, коли ти сподіваєшся за 300, то, щоб їх, ти вже сидиш і думаєш, не так мені ця ліва рука і надо. Ну, от до такого, типу, моменту доходять. І у нас, коротше, раз було, воно прилетіло, і я на секунду потух, потім приходиш в себе, і я такий щасливий був. Я такий, блін, так це контузія. І я просто такий, ааа! Ну, а потім вже якось відвалікся, там у пацанів посерйозні контузія була. Але це прям найгуманніший спосіб, от контузія, типа, найприємніший 300, як на мене. Відносно, тому що я, наприклад, у нас був один прям серйозно хлопця контузило, і на його фоні ми просто не сміли казати, що нас також контузило, бо йому прям взагалі погано було. Але ми щось там теж ходили, качалися. І я вирішив, що в момент, коли мені віддають наступний наказ, який там ти вже, можливо, не хочеш виконувати, ти такий, о, Джокер, а пам'ятаєте, там 3 дні тому біля мене прилетіло? Так от, ходить не можу.
Все. І я його тримав отак от при собі, дотримав до кінця ротації. Ну, ти можеш так дотримати дуже хріново, якщо тебе нормально контузне. Оцей тип, який відмовлявся звалювати з позиції, у мене він потім, типу, так раз зробив, другий раз зробив, третій раз зробив, і потім він місяцями лікувався в лікарні. Це матиме незворотні наслідки. Ми недавно, на жаль, ти згадував цю історію з чуваком, якого дуже важко контузили, який там не міг зорієнтуватись. Ми навчили медиків одного батальйону, і якраз одну роту з цього батальйону, і одна рота поїхала на Бахмут, і одного медика там, вони думають, решта, хто залишився, що його контузило так сильно, і він впав в істерику, він дуже хотів іти шукати поранених, і він пішов, хоча його там намагались прям фізично тримати, але він виривався, і він забрав з собою ще когось, і вони вдвох пішли шукати поранених, і звісно, що загинули. І от той, хто це пам'ятає, він не може собі там простити, що він його відпустив, але він його не міг просто фізично втримати, бо той прям дуже сильно рвався. І тут дуже важливо, щоб от якраз оці моменти, коли прилітає, коли всі контужені, що хтось має, якщо немає командира, або командир там не може виконувати свої обов'язки, щоб хтось це на себе перебрав. Тому що це дуже страшно, якщо люди це починають там самі йти на штурм кудись, цього не має бути. А щодо медиків, я повторюся все одно там для медиків, можливо, які дивляться, що краще у нас буде там плюс 5 косарів, аніж ми пропустимо і не надамо допомогу. Mm-hmm. І от всі, хто відчуває симптоми, що в них є ця черепно-мозкова травма, або вони відчувають, що от після там кожного вибуху їм стає гірше, зверніться по допомогу, тому що інакше це накопичується, і все життя у вас будуть наслідки цього, і, можливо, це можна зупинити зараз. І, звісно, носити захист вух. Я би дуже хотіла, щоб це увійшло прям от окрема стаття закупівель. Це захист слуху, тому що мене здобувало, що навколо мене глухі діди. Красавчик, молодець. У мене вибір або каска, або навушники. А я пульки від пістолета вставив, от ці гільзочки 9 мм, все нормально. Да. Це жарт, так не треба робити. Але воно реально допомагає. Я теж так роблю. Але, да. Просто мужик на полігоні так робив, і я думав, дурачок, а потім я так втіхаря, так нормально. У нас в гостях сьогодні була мать, натівська інструкторка Марія Назарова, Сергій Ліпко також, Андрій Боштовий, і я Майкл Щур. Дякую за увагу. Щиро дякуємо.